Доброго ранку. Канал «Кіровоград» починає інформувати вас про те, як на Кіровоградщині відбуваються вибори. Нагадаю, сьогодні ми будемо в ефірі три рази із випусками новин, і увечері відбудеться інформаційний марафон із гостями, яких ми вже запросили в студію, і чекаємо на їх візит. Отже, сьогодні українці обирають главу держави. Участь у позачергових виборах беруть 21 кандидат. Новий президент матиме 5-річний термін повноважень. Центральна виборча комісія в будь-якому випадку оголосить результати волевиявлення, навіть якщо деякі дільниці не відкриються. Чинне законодавство не передбачає порогового рівня явки кількості дільниць, округів, на яких необхідно забезпечити голосування із метою визнання результатів виборів. Така практика не є забороненою міжнародними стандартами організації демократичних виборів. У свою чергу прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що уряд робить усе можливе задля забезпечення чесних і прозорих президентських виборів. Цьогоріч Кіровоградщина розділена на 5 округів, голосуючих в області близько 800 тисяч. У середньому в одному окрузі проживає по майже 160 тисяч виборців, кількість дільниць – понад 900. Сотий округ – це місто Кіровоград, 101-й центр в місті Бобринець, включає Бобринецький, Кіровоградський, Компанійський, Маловиськівський, Новоукраїнський, Устинівський райони, 102-й територіальний виборчий округ з центром в Голованівську включає Вільшанський, Гайворонський, Голованівський, Добровеличківський, Новоархангельський, Ульяновський райони, 103-й центр – місто Світловодськ, включає міста Знам'янка, Світловодськ, Знам'янський, Новомиргородський, Олександрівський, Онуфріївський, Світловодський райони, 104-й округ – центр Олександрія, включає Олександрію, Долинський, Новгородківський, Олександрійський, Петрівський райони. І сьогодні в Бобринці обирають не лише президента України, а й міського голову. На цю посаду претендує 8 кандидатів, з них 6 – самовисуванці і 2 – представники політсил. З невеликою чергою почався виборчий процес на дільниці, що знаходиться в кібернетико-технічному коледжі. Тут зареєстровано більш як 500 кіровоградців. Як почався день виборів на дільниці 35.09.13, дивіться далі. За кілька хвилин до відкриття дільниці біля коледжу потрохи збираються кіровоградці. Тут більшість – люди поважного віку. Після відкриття дільниці реєстрація проходить швидко. І вже через пару хвилин у скриньку падає перший бюлетень. Члени комісії кажуть, будуть працювати так оперативно увесь день, адже у них повністю укомплектований склад. Членів комісії у нас 12 чоловік, і спостерігачів у нас двоє з Фінляндії від Українського конгресу, Світового Українського конгресу українців, із Сполучених Штатів Америки один, і разом перекладачі. За півгодини на дільниці у двох кіровоградок виникають проблеми. Жінки не змогли отримати бюлетені, бо у списку їх прізвища написано з помилками. Це помилка Держреєстру, це не наша. Ми отримуємо списки, тому ми тільки по тим спискам і по паспорту можемо дивитися. Проте вже за кілька хвилин інцидент вдалося владнати. Прийти проголосувати на дільниці вирішують навіть люди, яким важко дістатись туди самотужки. Та я тут рядом живу. Ви постійно ходите на вибори голосувати? Звісно. Коли цей чоловік був у кабінці, міжнародні спостерігачі зафіксували порушення. Під час процесу волевиявлення на прохання дідуся у кабінку зайшла жінка. Через поганий зір виборець попросив її допомогти роздивитись прізвища кандидатів. Не запало. Їдь, будь ласка. Сьогодні дідусь бачив погано, я туди запустив спостерігача, всі бачили. А він нам не долі. Зранку на дільниці спокійно, порядок тут охороняють міліціонери та представники народного ополчення. Сьогодні допомога від громадськості сотрудникам міліції. До 20-ї години на дільниці має проголосувати 1542 кіровоградця. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, «День за днем». Без інцидентів не обійшлося на виборчій дільниці 35.09.16. У центрі Кіровограда дільниця відкрилася згідно закону. В 8-й, втім, проголосувати змогли не всі. Чому, знає Яна Пісарєва. Вибори на цій центральній дільниці Кіровограда розпочалися теж рівно о 8.00. Серед тих, хто першими прийшов на волевиявлення, переважно люди пенсійного віку. Проте найпершим і вперше в житті голосує Андрій Лєбідєв. Він спостерігач на цій дільниці, саме тому і так рано на місці. Говорить, що обрати кандидата йому було легко. Думаю, що допоможе нашій країні піднятися, щоб навести порядок. Хочеться, щоб все було добре у нас. А от пан Колініченко сьогодні так рано не випадково. Він кожні вибори на дільницю приходить найпершим. Сьогодні з особливих мотивів, аби нарешті врегулювала ситуація із військовим конфліктом в державі. Ну, щоб перенесувати.
за чоловіка, щоб мир був на землі. Молода мама Анастасія Порсєва від цих виборів суттєвого покращення свого життя і ситуації в державі не очікує, називає їх фарсом, проте таки прийшла, аби відповідальності з себе не знімати. Громадянську позицію виховує і у дочки. Рве всі письма тих кандидатів в президенти в мілкі клочки. Молодець, моя дочка. Голова комісії очікує на надвисоку прогнозовану явку, але говорить, що пік у будь-якому випадку традиційно буде з 10 ранку до 15.00. Запевняє, що надшвидка підготовка до виборів на самому дні голосування не відобразиться. Відкрили дільницю нормально. У нас по списку 1408 чоловік, в тому числі 15 голосують на дому. Бюлетені отримали 1428. Робота почалася. Серед тих, кому не спиться у день виборів, і цей пан. Він також мав намір проголосувати. Про те, що йому вистачить бюлетеню на цій дільниці, його запевнили у запрошенні. Проте, по факту, у списку його не виявилося, як і кількох членів його родини. На 9-ту годину ранку спостерігачі не зафіксували порушень на дільниці. Яна Пісарєва, Микола Головко. День за днем. У 42 мільйони гривень обійшлися бюлетені на позачергові вибори президента. Його розміри – 20 на 60 сантиметрів, у ньому 21 прізвище в алфавітному порядку. Для захисту використали невидимі для ока фарби, бюлетень світиться, як гроші під ультрафіолетом, не горить і змінює колір. При температурі 35 градусів і вище він стає жовтим. Втрачений голос. Частина українців, що хотіли проголосувати в Кіровограді не за місцем прописки, не мають такої можливості. Люди, що пройшли відповідну реєстрацію, так і не знайшли себе у списках виборців. Усе через недосконалу систему обробки звернень громадян, запевняють працівники реєстру виборців. Щоб проголосувати в обласному центрі, тимчасово виконуючий обов'язки гендиректора КДТРК Андрій Богданович пройшов відповідну процедуру реєстрації. Він прописаний в Київській області, але голосувати вирішив за місцем роботи. Проте у список виборців його так і не внесли. Спеціалісти пояснюють, це через великі черги виборців в останні дні реєстрації, недостатню кількість працівників відділів реєстрів та технічні недоліки програми, що має реєструвати всіх охочих. За словами спеціалістів, людей, які не зможуть проголосувати, лише в Ленінському районі півсотні. За понеділок у нас прийшло виборців 185 або 187 чоловік. Фізично до 2 годин ночі працювала база. І фізично, і технічно. То, що ми успіли внести, то ми внесли. Тому що 20 числа по закону формуються списки виборців, уточнені. У нас стояли стопки заявлень. Ми їх вносили. То, що база успіла пропустити, то вона пропустила. Несмотря на те, що я вовремя подав всі документи, мені було відказано. І мало того, я не можу звернутися тепер в суд, тому що, оказується, не в п'ятницю, в останній день роботи, комиссии, а в четверг был последний день работы суда по поводу того, чтобы я голосовал здесь. Поэтому, конечно, я возмущен, что мой родной город Кировоград не дал мне возможность проголосовать в моем родном городе Кировограде. Напередодні вели виявлення у відділах ведення реєстру виборців. По всій державі був справжній ажіотаж. Охочі обирати президента по півдня стояли в чергах. Працівники відділів пояснюють, виборці спохватилися в останні дні. Подати ж заяву можна було ще з кінця березня. Відвідувачі у свою чергу нарікали в голос. У відділі працювала мала кількість людей. Вони не встигали впоратися з усім потоком. Загалом не за місцем прописки голосуватимуть понад 170 тисяч українців. Експерти прогнозують, явка виборців цьогоріч може бути рекордною. За виборами президента спостерігають 2784 міжнародних спостерігачів від 19 держав і 19 міжнародних організацій. Зокрема, ЦВК зареєструвала спостерігачів від 2 країн Північної Америки, Канада та США, 14 країн Європи – це Польща, Чехія, Франція, Німеччина, Угорщина, Великобританія, Словаччина, Естонія, Литва, Швеція, Норвегія, Нідерланди, Іспанія і Данія. І 3 країн Азії – Туреччина, Казахстан і Японія. Серед країн найбільше спостерігачів зареєстровано від Республіки Польща, США та Литовської Республіки. Серед організацій найбільшу кількість спостерігачів зареєстровано від Бюро демократичних інститутів і прав людини, Світового конгресу українців, Українського конгресового комітету Америки, Канадської місії спостереження за виборами та парламентської асамблеї ОБСЄ. Спостерігають за виборами і громадські організації. Зокрема, на Кіровоградщині волевиявленням стежить 80 представників громадської мережі «Опора». На Кіровоградщині опорівці паралельно підраховують голоси на 70 дільницях. Ще 10 груп працюють мобільно. За попередніми прогнозами, опори вибори в області пройдуть спокійно, втім передбачаються великі черги біля дільниць. Причина – замала кількість членів виборчих комісій. 10-12 человек в комиссии, ну это очень маленькое количество людей, учитывая ту высокую явку, которая прогнозируется,
ну, люди будут работать реально на грани своих возможностей. То есть человеческий фактор будет здесь играть решающую роль. Загалом по всій Україні за виборчим процесом слідкує 2000 спостерігачів опори. Після день голосування вони поінформують щодо наявності правопорушень на виборчих дільницях. Активісти також проведуть аналіз діяльності органів та установ, відповідальних за організацію виборів під час процесу голосування, підрахунку та обробки інформації. І правоохоронці Кіровоградщини пообіцяли миттєво реагувати на будь-які факти порушення виборчого законодавства. На цьому наголосив головний міліціонер області Анатолій Вітюк. Він зауважив, що попередньо до МВС не надходило жодної інформації про те, що на Кіровоградщині готуються провокації. Втім, міліція готова швидко реагувати на будь-які ситуації. Головні завдання, які стоять перед правоохоронцями – збереження виборчих бюлетенів та охорона правопорядку, зазначив Вітюк. У день волевиявлення по області працює 1259 міліціонерів. Те, що ми спілкувалися вчора після вашої зверненнях. Наше реагування на всі події щодо порушень виборчого процесу, реагування миттєве в рамках законодавства. Давайте ми проведемо ці вибори прозоро, чесно, давайте відверто і з користю до нашого населення. Старт виборів на Кіровоградщині пройшов нормально. У всіх 5 округах усі дільниці відкрилися вчасно. Члени дільничних виборчих комісій присутні у повному складі. І сьогодні ми будемо протягом всього дня інформувати вас про те, що відбувається в Кіровоградському прес-клубі «Реформ», куди, як було раніше заявлено, будуть запрошувати представників спостерігаючих організацій. Там сьогодні протягом дня буде працювати наш кореспондент Ігор Токар, він уже на місці. І зараз будемо намагатися з ним зв'язатися скайп-зв'язком, аби він зробив анонс, що ми сьогодні від нього почуємо. Ігоре, якщо ти нас чуєш, то ти вже в ефірі. Мої вітання, колеги. Дійсно, я зараз знаходжуся в клубі «Реформ», і зараз тут, як бачите, проходить конференція, яка розпочалась буквально кілька хвилин тому. Перше питання, яке озвучили, це те, що дійсно всі майже тисяча дільниць по Кіровоградській області, тобто по всіх округах, відкрилися, ну, майже вчасно. У деяких була лише затримка 5-10 хвилин. Серйозних порушень ні представники громадськості, ні спостерігачі не зафіксували. Дайте почути мені. Єдині проблеми, які зафіксували, це в Новоукраїнському районі не було інформації про кандидатів. І є ще деякі нюанси про режим роботи цих самих дільничних виборчих комісій. Подальшу інформацію ми вам розкажемо у наступних випусках «День за днем». Слідкуйте за нами. Ігоре, скажи, будь ласка, що ще сьогодні прогнозовано у роботі прес-клубу «Реформ»? Які організації ми почуємо? Чи будуть там, скажімо, правоохоронці, якщо ти вже маєш графік роботи прес-клубу? Графік роботи я ще не знаю, чи будуть правоохоронці. Також інформація не звучала. Знаю точно, що будуть представники опори, міжнародні спостерігачі, будуть також представники різних політичних сил, які будуть розказувати про власні спостереження і власні оцінки виборчого процесу. Зрозуміло, дякую, до зв'язку. І нашим глядачам хочу нагадати, що наступного разу ми з вами зустрінемося через кілька годин. Це буде о 13:00. Тож, до зустрічі в ефірі каналу «Кіровоград».